Мелітопольський район входить до переліку територій з підвищеним рівнем терористичної загрози. Саме тому на 11-й позачерговій сесії Мелітопольської районної ради депутати затвердили програму сприяння територіальній обороні на 2016-2017 роки. Згідно цьому документу, з районного бюджету виділять кошти на утримання блокпосту поблизу Новомиколаївки. Зміст заходу програми – придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для утримання захисних споруд місцевого значення, оплата транспортних послуг, оплата послуг з благоустрою, освітлення, добудови та тимчасових захисних споруд місцевого значення на цей блокпост. Орієнтовний обсяг фінансування на 2016 рік на листопад-грудень місяць – 30 тисяч гривень, на 2017 рік – 180 тисяч гривень. Із розрахунку 500 гривень на добу. Районні депутати під час сесії також розподілили додаткові кошти, які з'явилися за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду районного бюджету. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Наталя Супрун розповіла, що частина їх надійде до відділу освіти. Відділ освіти додатково пропонується виділити 624,7 тисяч гривень, в тому числі 199 тисяч на заміну аварійних вікон, 385 тисяч гривень – це нарахування на заробітну плату, 23,2 тисячі гривень – видатки на спожиті енергоносії, які будуть використані короткотерміновими групами по дитячих садках. І кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку – це придбання комп'ютерної техніки для шкіл району – 22 тисячі. Не залишилась без уваги і медична галузь. Так, Мелітопольська центральна районна лікарня отримає майже півмільйона на медикаменти та обладнання. Центральна районна лікарня – 464,9 тисяч гривень, в тому числі пільгові медикаменти – 67 тисяч гривень, 153 тисячі – це медикаменти для хворих нефрологічного профілю, 49,9 тисяч – заміна аварійних вікон в поліклінічному відділенні. Кошти, що передаються з загального фонду до бюджету розвитку – 195 тисяч – це придбання хірургічного обладнання. До районного бюджету також надійшли субвенції від сільських рад, які направлять на розвиток медичної та освітньої сфер. А саме, Константинівська сільська рада для центральної районної лікарні – 33 тисячі на заміну вікон. Семенівська сільська рада відділу освіти – 31,2 тисячі гривень. Це меблі для Семенівської школи. На шкільний автобус Семенівська сільська рада надає 26,6 тисяч гривень. Полянівська сільська рада також надає на шкільний автобус 15 тисяч. І Терпінівська сільська рада – 18 тисяч гривень. Крім того, Новомиколаївська сільська рада дає ПМСД 46,5 тисяч гривень – заміна вікон в Новомиколаївській амбулаторії. Загалом цього разу районні обранці працювали злагоджено і без зайвих дебатів. Голова Мелітопольської райдержадміністрації, депутат райради Олександр Мангул, подякував колегам за продуктивну роботу. Протягом сесійного засідання депутати розглянули всі 12 питань черги денної і прийняли по ним низку важливих рішень.